Друзі, вітаю. 31 липня. Давно не знімав відео. Але це не тому, що не було що знімати, а тому що завжди є певні умови. Не завжди є настрій. Не завжди є можливість. Тому сьогодні їдемо оглянути соняшник по соняшнику, 7-8 рік. Скажу так, що я не рекомендую нікому так сіяти. І, в принципі, є противником такого посіву, але є бажання клієнта. Тому моє завдання – реалізувати максимально в тих умовах, в яких ми опинилися, найкращий результат. Да? Тому ми якби намагалися там мінімізувати витрати, зберегти вологу. Ми зайшли в необроблений ґрунт навесні. Якби перший раз ми вийшли на ці поля в березні. Зрозуміло, що ніякої можливості обробити якісно ґрунт у нас не було, тому ми пішли по мінімалки. Тобто десь сіяли прямим посівом після катка подрібнювача в два рази, в два сліди. Десь все ж таки, де було нерівне поле, підрівнювали його компактоматом на глибину 3 см. І, в принципі, це дало можливість нам зберегти вологу і не переущільнити ґрунт, що саме головне, тому що переущільнений ґрунт навесні потім обмежує розвиток кореневої системи. Тому я думаю, що я знаю, що там соняшник непоганий, я періодично його відвідую там кожні 2 тижні. Тому ми маємо такий розвиток тільки завдяки тому, що не переущільнили ґрунт. Опадів тут, як і на всій Дніпропетровській області, було в мінімальній кількості, трошки більше, ніж на моїх полях, але все ж таки недостатньо. Тому їдемо, зараз оглянемо поля і потім підведемо підсумки. Це у нас, здається, гібрид Сюрелі. Бачимо прояви кліщі. Ми тут не боролися на цих полях, хоча певним чином все ж таки треба було щось зробити. Ну, по чистоті отак. Все одно десь кое-що, щось залишилось. Висотою до груди, там по пояс. Такі кошики, але є і такі кошики. Попелиця. Дуже багато зараз у нас іде уражень совкою. Отут усе ми її бачимо також. Але ми боротися з нею не будемо, тому що це треба наймати дрони. Плюс препарат. Я думаю, що це додатково 800 гривень. І при такій кількості уражених, я думаю, що воно не є економічно доцільним. А ви напишіть, як ви вважаєте, чи економічно доцільно буде зараз обробити. Я думаю, що краще все ж таки було не пошкодувати коштів і спрацювати проти кліща. Він більше шкоди наніс. Ну, загалом такий вигляд. Дощів тут так і не було, але скажімо відверто, що тут все ж таки там трошечки опадів було більше, ніж там, де мої поля в Апостолівському районі, там ситуація гірша. Тут хоч трошечки щось капало. Ну, такий дракончик у нас є. Так, їдемо далі. Так, а тут у нас Суомі, здається. Ну, у нас тут було 2 гібрида, Сурелі і Суомі, Сингента. В принципі, вся площа була засіяна ними. Тому там прям до кінця
Так. Ну, отакий фон. Зрозуміло, що 2 тижні тому він трошки краще виглядав, тому що листя ще трошки було зеленіше. Але волога закінчується, і він страждає. Навіть невеликі кошики, але середина виповнена. Подивимося, що тут буде. Клоп сидить, теж смокче. Все хоче жити і їсти. Так, є ушкодження гнилью кошиковий. Здебільшого це, мабуть, склеротіння. Зараз ми підійдемо і подивимося. Але є такі враження. Трошки пізніше буде видно краще. На, склеротіння. Все білий наліт. Склеротіння ос. Ну, за рахунок того, що тут уже, як ми вже дізналися, 7-й рік соняшник по соняшнику, то накопичення таких патогенів. В принципі, це нормально. Але тепер треба системно працювати і боротися з цією проблемою за рахунок зміни сівозміни нашої тих культур, які у нас є, за рахунок біопрепаратів. Треба буде вирішувати цю проблему. Це також соняшник. Є різний. Ну і так це виглядає. До речі, в Вінницькій області бачив ураження сурелі вовчком дуже сильне. Не по всім полям, а по деяким полям все ж таки було ураження. Ну, відповіді ми так і не отримали, чому так у нас це відбулося. Але питання були. Поїхали. Я так, щоб общий фон. Тут краще. Тут краще, ніж попереднє поле. Да, що ми їдемо з тобою, ти увидиш. Что-то с краем тут. Не, край беда была, да. А так там весь шапочка в шапочку. Кукурузки уже капец. Уже все сгорело. А там наш соняшничок. Це соняшник вже останніх сроків посіву, коли йде той, що пізніше зійшов. Ось видно, що соняшник по соняшнику. Той, що пізніше зійшов, зараз доцвітає. Ну, є різні. От знову ж таки совочка. Ну, загальний вигляд такий. Поки що тримається. Але опадів вже не було на протязі, ну, мабуть, я не знаю, місяців два, мабуть, не було опадів. Всі показують тріщини, ну, вони в нас також є. Але нагадую, що це було без обробки. Тобто тут розущільнення не проводилось. Аби тут була пахата оранка чи глибокорихлення, то тріщини були більші. Ну і також, бачите, щось дуло, здувало. Рештки соняшник. І тут також поле. Край трошки зріджений. А далі все ок.
Густота посіву тут 45 тисяч. Так, ну тут де заїзд техніки постійно. Шляпа. І тут шляпа, так. Дане поле одне з небагатьох, яке ми обробляли проти тріпса. От ми бачимо, були пошкодження, особливо нижніх листків, дуже сильні. Але тут був тютюновий трипс. Паутинний кліщ, мабуть, все ж таки залишився все він. Зараз ми глянемо. Да, є зелененький. Да, трипса ми забрали. І соняшничок ожив, бо дуже сильно було враження. Дуже велика кількість трипса. Ой, такий вигляд. Такий вигляд. Це края. Там далі гони. Ну, шкідника в нашому районі було дуже багато. Друзі, ну що, які підсумки? Перше це, що дефіцит вологи. Ну, знову ж таки, будучи в різних регіонах, а на цьому тижні я був і в Одеській області, Миколаївщина, на цьому тижні я був, на тому тижні, це я вчора повернувся з Одеси. А сьогодні їду в Мукачево. Зараз буду виїжджати. Беру чемодан і поїхали. Будучи там на тому тижні, Полтавська область, Вінницька область. В Вінниці ми почали на тому тижні сіяти вже ріпачок ранніх сроків. Тому що там локально випали опади. Тобто, відвідуючи там Кіровоградська область, відвідуючи різні регіони, я скажу так, що в кожному регіоні фермер каже, що в нього недостатньо опадів. Ну, тільки виходить так, що ну, умови у кожного різні, там, і дефіцит опадів у кожного там це своє поняття. Так, да, розуміємо, що дефіцит опадів. Щоб сказати, що там все погано, все печально, ні, не печально. Тобто є якийсь план на врожай, є декілька проблем. Перша проблема – це совка. Вона не масова, вона є, але з урахуванням того, що треба наняти дрон, купити препарат, тобто і загалом витрати на цю операцію буде 1000 гривень, ну, 1500 гектар, ну, це 1,5 мільйона, ну, на це ніхто не готовий. Яка буде шкода, в якої кількості, ну, це теж ніхто не дасть відповідь, це треба закладати дослід, робити висновки, скільки ця совка може зробити вражень, не теоретичних, а фактичних. І завжди, кожен раз фермер повстає перед питанням, є проблема, чи вирішувати її, чи не вирішувати, і як її вирішувати. Також це стосується це кліща. Тобто, ну, в цьому році у нас були дуже великі ураження. Ми бачили кліщ, він кожен рік у нас є. І захист від кліща, ви самі знаєте, розумієте, що він не дешевий. Тому було прийнято рішення не працювати проти кліща. Коли при об'їзді полів я побачив великі ураження трипсом, ну, суттєві ураження там на декількох полях, там, то я все ж таки, як кажуть, наголосив на тому, що цю проблему треба вирішувати, і ми її вирішували диметалатом. В принципі, ми її цю проблему зняли, соняшник відновився, сам фермер задоволений результатом. Ну, тобто, результат є від цього агроприйому, але він теж був не дешевий. Що стосується склеротініоза, ну ми також, я спостерігаю, по багатьом регіонам є вже ця проблема. Основні розповсюджувачі цієї проблеми – це все ж таки ріпак, соя і соняшник.
Тому якщо сівозміна насичена цими культурами, рано чи пізно ви зіштовхнетеся з тим, що будуть проблеми зі склеротінією. Ця проблема не вирішується просто так. Там в господарствах, де у нас є ця проблема, ми використовували вже фунгіциди в пізні фази посої, посоняшнику, боскаліт. В цьому господарстві ми використовували боскаліт на ріпаку і також вже працюємо системно з препаратами БТУ Центр склероцид. Тобто, ну, на сьогодні бачу, що він працює. Тобто ураження менше, ніж той рік на тих самих полях. Тобто це системна проблема і боротися з нею, ну, не дешево, скажу так. Що стосується вовчка, тобто, ну, я вже в відео казав, що є ураження вовчком, важко тримати телефон, є ураження вовчком, немає коли зупинитися, тому що через годину в мене вже я маю виїхати з Кривого Рога. Ураження вовчком, він уражується, ну, здебільшого там гібридами нестійкими, але, на жаль, навіть на стійкому гібриді ми в цьому році побачили в Вінницькій області у мого клієнта ураження, на жаль. Тому, знову ж таки, це системна проблема і до неї треба системний підхід, якщо вже наскільки висока раса вовчку у вас на полях. Ну і, в принципі, вже чекаємо збирання, насіння закуплене, пшениці, ячменю. Сівалка вже прийшла, під'єднали її до трактору. Все найомне, трактор найомний, сівалка найома, все нове. І все чекає, коли воно зайде. Трактор Фен, сівалка Турбосем, Агросоюз. І будемо сіяти зерневі в даному господарстві. В принципі, вже, я думаю, що до кінця серпня ми почнемо збиральну кампанію. Тому рухаємося. Ріпаки не сіємо, тільки в одному господарстві, тільки в одного клієнта випали опади. А так всі на низькому старті. Ну, тобто, поля підготували і чекаємо опадів продуктивних для того, щоб почати посівну кампанію зимового ріпаку. Ну, десь приблизно так. Що зможу, буду знімати, показувати, але не кожен клієнт готовий, щоб його поля показували. Ну, буду намагатись на якісь головні моменти звертати вашу увагу. Тому всім пока. Хай будуть врожаї, хай буде ціна на вашу продукцію. І миру. Всім пока.